Вітаю, це Антон Базилінський за камерою Ігор Романенко. Найменша дільниця у Борисполі знаходиться у центральній районній лікарні. Це спеціалізована дільниця. Тут зареєстровано всього лише 168 виборців. Цей список подали у п'ятницю. Це уточнений список тих людей, які поки що залишаються на стаціонарному лікуванні. Зараз ми спитаємо у голови комісії, як проходить голосування на цій дільниці. Поруч зі мною знаходиться голова цієї спеціальної дільниці Ніна Григорівна Чехівська. Скажіть, будь ласка, Ніна Григорівна, як проходить голосування на вашій дільниці? Чи все спокійно, чи все в порядку? На нашій дільниці голосування проходить чесно, прозоро, демократично. Нічого особливого, нічого цікавого не проходить, щоб було цікаво для преси було. Так що можете сказати, що вибори у нас пройшли нормально. Скажіть, будь ласка, яка активність виборців на цю годину? Активність виборців 2/3 на дану годину, можна так сказати. Ну, ще в нас до 20-ї години є час, так що ми думаємо, що ще деяка кількість виборців проголосує. Більшість голосує, приходить сюди самі чи виходите зі скринькою? Ми ходимо зі скриньками по відділеннях. Тобто хворі не приходять сюди? Хворі не приходять сюди. А скажіть, будь ласка, чи є ймовірність, що ця дільниця закриється раніше, ніж всі інші? Тобто 100% буде тих, хто проголосував? Ні, ймовірності немає, тому що наша дільниця працює, як і всі остальні дільниці, до 20-ї години. Коли ви плануєте підрахувати голоси? Після 20-ї години. На котру можна вже чекати результат? Ну, ми не можемо сказати, як порахувати, ну, через пару годин після того, як закриємося, можна чекати результатів. Зараз ми рушимо і подивимося, як будуть голосувати люди у палатах. Будь ласка, розпишіться. Щойно ви побачили, як проголосував останній з хворих у терапевтичному відділенні. На жаль, ця людина сама не могла заповнити бюлетень, тому їй допомагала дружина. В той же час всі члени комісії залишили палату на час голосування. Виборці на цій дільниці є дуже активними. На 14:30 зі 168 виборців проголосувало вже 101 людина. Ми сподіваємось, що підрахунок голосів тут буде проходити швидко, і вже на 9-ту годину ми зможемо дати перші результати по Борисполю, а саме по цій дільниці. З вами був Антон Базилінський, за камерою Ігор Романенко.